Слава Україні, друзі! В одному зі своїх інтерв'ю Петро зазначив, що окрім важкої зброї, йому на війні ще не вистачає еклерів. Сьогодні ми їдемо з подарунком з еклерами на лінію фронту на Донеччині поспілкуватися в програмі «Так просто» з Христою Равлюк з одним з легендарних комбатів батальйону «Свободи», майором Нацгвардії Петром Кузиком. Привіт, Петре! Слава Україні! Героям слава! Ти божевільно й сюди добралась. Я мріяла про це інтерв'ю в окопі з легендарним комбатом Петром Кузиком, тому я до тебе з подарунком, з твоїми улюбленими еклерами. Це тобі, тримай. Дякую. Це Стьоп наді мною. Про ці еклери знала вся Україна, що окрім важкої зброї ти хотів на передову ще еклерів. Що ще, окрім еклерів, тобі, як комбату батальйону «Свобода», не вистачає на передовій? Ще еклерів. Зробимо. Але тим не менше... Насправді, дякую за тролінг. Я пам'ятаю, в Рубіжному було дуже пекло було там. Та й страшно було. І багато підрозділів, щоб не називати їх там номера, тікали і записували відоси. І ми тоді записали відео, що всього вистачає. А мені реально хотілося еклерів свіжою, хорошою заварною. Я дуже запам'ятала це твоє відео. Я отак пожартував, і ти мене тролиш зараз. Вже це. Боже збав, взагалі не тролю, я насправді дуже довго їх везла в сумці холодильнику, щоб тобі зробити якусь приємність хоча б в цих умовах. Ти поїдеш, а мені треба буде їх пильнувати, тому що пацани розтягнуть, вони голодні до солодкого. Головне з'їжте їх. Що тобі не вистачає зараз на передовій, враховуючи ситуацію, яка є? Та багато чого не вистачає. Конкретно. З огляду на вчорашні бої, сьогоднішні бої, то не вистачає артилерії, підтримки артилерії, прикриття артилерії. Знаєш, я мав би казати, що ура, все класно, але насправді нічого класного нема. Нас пресують артилерію з усіх стволів. Вчора і сьогодні літаки на нас вилітали, і авіабомби, і крупнокаліберні, і мінометні, і якась касетна вже херня з'явилась. А з нашого боку, міномет 2 рази чихнув в нашу сторону, і кажуть, все, БК нема, ліміт на сьогодні. І прорив вчора ліквідовували, просто штурмовими діями забирали назад позиції. Вчора взагалі страшна ситуація була. Вчора вони не можуть взяти наші позиції, вони скинули авіабомбу. Відповідно, вже на цій позиції не було кому захищати, вони туди заскочили. І до вечора були бої в окопах. Ми їх загнали назад, на ту позицію, через яку вони заходили. Товкли її, трохи ручними гранатометами, трохи це. Слава Богу, вчора виїхав танк, нас підтримав, туди насипав. Потім вони втекли в лісопосадку, ще в лісопосадки їх там надавили. І цілий день на цю позицію, через яку вони заходили, ми її товкли до ночі, з усього, що мали. І гранатами закидували, і гранатометами, і ручним мінометиком 60-м туди, танк туди стріляв. А вночі, коли вже ми їх видавили з цієї позиції, ми розуміли, що буде відповідь, і ми відтягнулись. А орки думали, що ми на цій позиції, і туди з усього почали кліпати, десь до півночі кліпали. Потім заспокоїлися, і ми пішли за своїми 200-ми забирати їх. І виявляється, що викопали з землі живого нашого побратима, неймовірно, позивний «Чайник», який, уяви собі, з самого ранку, перша ця бомба його засипала землею, і там москалі товклись, у нього так рука з землі стирчала, і півголови. Вони думали, що він 200-й. Він свідомість втратив, звісно, це його і врятувало. Ми наступали туди, насипали всякого, потім вони у відповідь насипали, і він це все пережив, як і у нього ангели-охоронці. І зараз в шпиталі, в нього зламана рука, і забої, легенів, і таке. Дай Бог йому в принципі, здоров'я. Жити буде, і повноцінно жити буде. Ти воюєш з 2014 року. Чим ця війна, яку називають зараз повномасштабною, відрізняється від тієї, яка почалася 8 років тому? Динамікою і концентрацією, мабуть, ненависті до нас. Вона накопичувалася з 2014 року, коли Україна
не дала себе окупувати. Вони планували, накопичували цю всю цю жовч, ненависть. Мені от інколи здається, от це така концентрована ненависть до українського народу. Ми думали тоді, там Піски, ДАП, там ці сектора, де ми воювали, це страшна війна. Справді, я там навіть от коли ми Ірпінь штурмували, динаміка була велика, але вона не була така, як в Рубіжному, як тут, як в Сіверському Донецьку. Росія використовує після програшу під Києвом боїв, вони використовують тактику, це ж не новина, вогневий вал вони її називають. Вони просто перемелюють все в кашу. Чи будинки, міста, чи позиції, там, в окопи в землі, бліндажі. Це просто для них немає от такого поняття, як там дефіцит боєкомплекту. Для них просто питання часу, коли вони цей укріпрайон перемелять. А після того, як і вони всі засоби, артилерія, міномети, авіація, якщо тримається довго, танки виходять, якщо і після нам спалили декілька танків, авіацію викликають, і все по новій. Тобто вони не рахуються з втратами, їх гонять на нас, це очевидно. Втрати у них шалені, витрати боєкомплекту просто нерозумні, так не ведуть. Просто вони хочуть випалити цю землю, вибити до ногтя. І мені шкода цих нерозумних людей, які думають, що війна їх обійде, війна їх не стосується. Ні, вони випалюють все, незалежно від симпатії, може навіть російськомовний, проросійський там поціновувач Путіна, його все одно заріжуть. Тому що він живе на цій землі. Ну, тому що спочатку зараз луплять якраз російськомовні міста, якщо так відверто. От вони і розплачуються за свою лояльність до руського міра. Ти особисто знаєш міністра оборони Олексія Резнікова і в одному з своїх постів дуже категорично висловився в його адрес. Чи були якісь зміни після тієї зустрічі, і чи почув тебе міністр? Я, власне, категорично, з матюками, з усім напіхав з приводу ситуації, яка складається. Тому що з телевізора експерти різні говорять дуже рафіновану інформацію, і вона така, то, що хочуть чути. Насправді війна, яка ведеться зараз, вона кардинально відрізняється від офіційної пропаганди з українського боку. Я там відкриваю Фейсбук, читаю, там Хімарси зайшли, там, чи Хаймарси, там 3 сімки, там обладнання, ракети, світ підтримує, джавеліни, енлави, тра-та-та. А в тебе нічого нема, да, по факту? Ми заїхали в Рубіжне, порахували бійці до 500 годин, 500 обстрілів на наш п'ятачок в годину, і ніякої підтримки, взагалі ніякої. Тобто наш танк виїжджає, танкіст боїться. Він виїхав в молоко, відстріляв і уїхав, все, він свою норму виконав, у нього ліміт БК, він на сьогодні не виїжджає. Почув тебе міністр по факту? Ти знаєш, я був здивований, він в курсі проблем. Причому, він такий адекватний, реально адекватний. Він, от то, що я йому розповідав, він знав ці проблеми. І там, де він не міг вирішити, він чесно каже, що я не можу на це вплинути. Дещо змінилось там, умовно кажучи, у нас в секторі там з'явилось там вже це там іноземне обладнання, там контрбатарейне, але його, це смішно. Якщо проти нас стоїть 2000 стволов різних, від міномета до там крупнокаліберної, до САУ, а у нас 2 цих штуки, 3 сімки. І до них боєкомплекту теж, як кіт наплакав. От уяви, 2000, отак вони півколом стояли навколо міста і от насипали на нас. А нас прикривало 2. І то час від часу як прикривало? От у нас було 10 числа, там, просто... Вони 9 травня хотіли прорватися, ми їм напіхали, ми готувались, мінувались там. А 10-го це була мстя з їхнього боку. Просто все. Авіаракети, танки і так далі. І жодного пострілу до прикриття. А як виявилось, наші лупашили переправу, вони навели, танками переправлялись через річку. І я їм хотів, задушити вже їх в штабі хотів, але потім вони показали мені, дійсно, пріоритетніше було
Та не змилостився, просто я б на їхньому місці так само зробив. Я розумію, вони поклали життя піхоти наше тут, тобто кинули на призволяще, але там треба було налупашити ту переправу, тих танків потопити. Це, до речі, відома картиночка, коли оці в Білогорівці оці танки, це якраз елементи цих подій театру, цих дій.